Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 2 травня. Сьогодні у випуску. Звіт мера. Олександр Лисенко виступив перед громадою. Купальний сезон відкрили браконьєри на Сумщині, тікаючи від правоохоронців. Мітинг трудящих. Першотравневі демонстрації повертаються на Сумщину. Про те, як працювала міська влада минулого року, перед сумчанами прозвітував мер. Щорічний виступ перед громадою Олександр Лисенко почав із подяк. Свій звіт Олександр Лисенко розпочинає з подяки сумчанам. Після нагороджує кращих працівників комунальних підприємств міста. Говорить, всі здобутки 2017 року – спільна заслуга влади і громади. Не треба дякувати міському голові, а треба дякувати всім. Всім сумчанам. Я хотів би почати свій виступ сьогодні з подяки учасникам антитерористичної праці, учасникам бойових дій. Нашим захисникам. У своєму виступі мер називає 15 пріоритетів в роботі місцевої влади, серед яких посилення ролі громади в управлінських процесах, розширення переліку адмінпослуг, наповнення міської казни, прозоре використання бюджетних коштів, розвиток інфраструктури, надання якісних житлово-комунальних послуг і підтримка незахищених верств населення. Майже 1 мільярд гривень соціальне забезпечення, а це у нас всі наші програми. І територія добра і милосердя міста Суми, і підтримки учасників антитерористичної операції, і забезпечення пільгового проїзду в транспорті, пільги і субсидії. За словами Олександра Лисенка, у 2017 році місто заощадило майже 100 мільйонів гривень, проводячи закупівлі через систему «Прозоро». Крім того, Суми лідирують в рейтингу прозорості влади. А податкові надходження зросли майже на 30%, при тому, що єдиний податок для малих підприємців збережено на рівні 11% від мінімальної зарплати. А це один з найнижчих показників в Україні. Не оминає міський голова і питання збільшення тарифів на комунальні послуги, а також транспортне питання. Якщо ви мене зараз запитаєте, Олександр Миколаївич, ви за підняття тарифів? Я проти. Але є у мене вихід чи нема? Для того, щоб вирішити питання, в нашому місті повинно їздити 90 великих транспортних засобів. Це може бути 70 тролейбусів, 20 автобусів 100+. Може так бути. На мою думку, це повинно бути 90 тролейбусів. На даний момент у нас в рухомому складі, в рухомому вигляді тролейбусів знаходиться 56. Такі, які завтра можуть виїхати зразу. Загалом доповідь і спілкування з городянами тривали близько 3 годин. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Звіт не обійшовся без сутичок між прихильниками і опонентами влади. Що відбувалося в залі обласної філармонії і чому перекривалася дорога на вулиці Петропавлівській, знає Микола Сурженко. Близько 30 сумчан перекрили рух транспорту на вулиці Петропавлівській. Містяни запевняють, мер звітує перед своїми підлеглими, а не перед громадою. Дружненька, дружненька, пішли на пішохідний перехід. Перед ким він отчитується? Перед якими-то підставними людьми створюють театральне представлення? Ну кому це треба? Всі знаємо, ми серйозні, які є міські проблеми. Вони не вирішуються. Просто все закапывается в плитку. Люди собрались и просят мэра выйти, чтобы с ним пообщаться. Честно, открыто, задать ему неудобные, возможно, вопросы, чтобы он на них ответил, а не прятался за спинами. Мітингарі вимагають не продовжувати контракт директору КП «Шлях Рембуд» Олександру Вегері, який закінчується 1 липня. Ми надаємо свої пропозиції стосовно того, як зробити наше місто комфортнішим, кращим. Але, на жаль, нас ніхто не бачить, не чує. Тому сьогодні вимушені ми таким чином привернути увагу міського голови. Ну, а сьогоднішня конкретна акція – це вимоги до того, щоб
був неподовжений контракт з директором комунального підприємства «Шляхрембуд», який на протязі 18 років опікується станом доріг в нашому місті, але, на жаль, ми бачимо, що доріг у нас немає. Ми від своєї сім'ї повинні отримати по 500 доларів в рік, вместо того, щоб з'їздити з ними на море. Ми ремонтуємо ходовки автомобілів, ми купуємо нові колеса. Ну, нас це вже реально достало. Є чоловік, який за це відповідає і який знаходиться не на своїй должності, я так розумію. Це не його місце. На місце події прибувають співробітники поліції. Поліція про проведення акції дізналася вже по факту. Наразі сюди виїхали, працює слідчо-оперативна група працівників поліції, які опитують громадян з метою встановити, які саме вимоги вони видвигають до місцевої влади. Також працівники поліції, оскільки люди ходять по пішохідному переходу, організували об'їзд автотранспорту, аби не заважати його руху по місту. Підготувавши альтернативний звіт міського голови, в якому дають власну оцінку роботі Олександра Лисенка, активісти вирушають до філармонії, щоб особисто поспілкуватися з очільником міста. 1 июля у Вігери закінчується контракт. Скажіть, будь ласка, ви плануєте продовжити з ним контракт, і щоб цей людина далі возглавляв КП «Шляхрембуд»? 18 років він управляє цим підприємством, дорог у нас немає. Я вам конкретно скажу, що контракт закінчиться через півтора місяця. Тобто ви хочете, щоб зараз просто ці півтора місяця, я зараз сказав, і людина думала, що так, я не буду, або буду погано працювати, тому що мене все одно звільнять. Коли до мене прийде відповідна заява, я повинен відповідно відреагувати. Я відповідно відреагую. І всім скажу, і ви повірте, що це буде так, або ні. Активісти намагаються вручити меру корону ганьби. Відбувається сутичка між атовцями – тими, хто підтримує дії місцевої влади, і тими, хто виступає проти. Працівникам Національної поліції вдається припинити конфлікт. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Безкоштовний інсулін тільки жителям районів. Чому виник конфлікт у Лебедині і хто гальмує організацію літнього відпочинку дітей, які живуть в об'єднаних громадах? Ці та інші теми сьогодні розглянули на засіданні обласної апаратної наради. Рівень води у водоймах на території області знизився від 2 до 10 сантиметрів. Однак великодні і першотравневі свята на Сумщині не обійшлись без надзвичайних подій. 37 надзвичайних подій, внаслідок чого загинуло 5 чоловік, 13 чоловік отримало травми різного ступеню та виявлено 195 боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни. Тільки у селі Великий Бобрик Краснопільського району виявлено 190 снарядів, різних артилерійських снарядів, мінометних мін і протитанкових мін. Зараз виставлено оцеплення і дана заявка на Міжрегіональний центр швидкого реагування до їх знешкодження. На україно-російському державному кордоні в межах області святкові й поминальні дні завдяки попередній підготовчій роботі минули спокійно. З метою локалізації напруги серед жителів прикордонних районів, як виключення на період пасхальних свят та поминальних днів в період з 7 по 9 квітня та з 14 по 17 квітня 2018 року, було поновлено функціонування місцевого пішохідного пропуску Нововасилівка. Через місцеві пункти пропуску в Середино-Буському районі було пропущено 2243 громадян Російської Федерації та громадян України. На Середино-Будщині створена Знобновгородська громада. В першу чергу забезпечили переведення усіх соціальних служб на надання послуг людям та працюють над збільшенням бюджету. Наприкінці 2017 року мною були переукладені усі договори на оренду землі, яке було укладено раніше з орендною ставкою 3% строком від 25 до 49 років. Зараз орендна ставка становить 8% і загальної площі більшість цих договорів стосується саме земель Знобновгородської об'єднаної територіальної громади. Очільник громади прагне створити у найвіддаленішому районі області, де немає потужної промисловості, більше можливостей для самозайнятості жителів, у першу чергу в малому бізнесі. Проводиться робота з аграріями по перегляду орендної плати. Є в нас ще 700 гектарів землі з орендною платою 3%.
підтримує прагнення місцевих мешканців взяти в оренду земельні ділянки, зайнятися фермерством. За минулий рік утворено 6 малих сільгосппідприємств, які вже засівають землю в поточному році. Це призведе до створення додаткових робочих місць. Можемо утворити деякі кооперативи: ягідне садівництво, тваринництво, молочний, виробництво меду, вирощування харчових та лікарських рослин. Втім, медицина серед Небудщини через занадто застаріле обладнання – проблема із проблем, констатують в адміністрації. Як приклад наводять рентгенобладнання. Не один рік тому і сьогодні апарат працює в форматі двох робочих місць і виконує тільки рентгенографічні дослідження. Проте знімки сьогодні мають незадовільну якість і апарат працює нестабільно, він постійно виходить з ладу. Рекомендація – це має бути замінений найближчим часом на новий апарат. Незадовільна ситуація і в комунальному господарстві. Потрібні кошти на новий полігон для твердих побутових відходів і упорядкування роботи нині працюючого звалища. Вкрай гостре питання – реконструкція системи очисних споруд. На виконання предохоронних заходів по реконструкції каналізаційних очисних споруд та напірного колектора по вулиці Дачний в місті Збуда виготовлена проєктно-кошторисна документація. З виготовлення проєктно-кошторисної документації було виділено 200 на проєктну документацію було виділено 230 тисяч гривень. На сьогодні проєктно-кошторисна документація проходить комплексну експертизу. По попереднім розрахункам проєктна вартість самих робіт складає більше 17 мільйонів гривень. 17 мільйонів гривень за рахунок коштів НПС знайти дуже важко. Тому ці питання доречно вирішувати за рахунок ДФРР. Глава області говорить, ситуацію в районі треба негайно змінювати. Середнобузький район, де найвіддаленіший від обласного центру, інколи залишався поза увагою. І думаю, що вже на підставі того, що зараз ми озвучили, приймемо якісь конкретні рішення. Керівник області проясняє проблеми щодо забезпечення інсуліном. Область отримує кошти на інсулін та матеріали для гемодіалізу у вигляді цільової субвенції з державного бюджету. Але нині говорять про суттєву незабезпеченість коштами. Нам не вистачає на препарати інсуліни 29 мільйонів гривень, на проведення процедури гемодіалізу 30 мільйонів гривень. Є постанова Кабінету міністрів України від 2015 року номер 11 зі змінами, де органам місцевого самоврядування, відповідно місцевим радам, можна планувати і використовувати кошти на закупівлю інсулінів. Інсуліновий конфлікт виник на Лебединщині, говорить лебединський міський голова. З 3 квітня чомусь лікарня на державні кошти, які виділялися на всіх жителів міста і району, 373 тисячі, здається, гривень, вони міським жителям відмовляли, а районним безкоштовні рецепти надали. Є незаконно, є заяву відповідну в поліцію, я подав. Сергій Бутенко наполягає, інформація лебединського мера недостовірна. У мене переді мною довідка про обґрунтування лікування інсулінозалежних хворих на цукровий діабет в місті Лебедин, де було перевірено повністю все, що ви говорите. Жодному пацієнту донині не відмовлялося. Просто пацієнти, які приходили з міста, їм проводили пояснювальну роботу, що ви також йдіть і залучайте місто до цієї проблеми. В Лебедині навіть ще без тих коштів, які були виділені вами, ще на сьогодні всі жителі забезпечені. Ще сьогодні інсулін видається 100%. Якщо у вас є конкретні випадки, коли мешканцю Лебедина за його зверненням відмовили, ви, будь ласка, про цей факт мені письмово повідомте. Добре, я буду розбиратися. Реформа децентралізації і створення громад негативно впливає на організацію літнього відпочинку та оздоровлення дітей, говорять в профільному управлінні. З лютого місяця вже держава розпочала оздоровчу відпочинкову кампанію. Ви знаєте, що ми традиційно кожен місяць відправляємо наших дітей до двох державних таборів – «Молода гвардія» та «Артек». Початком створення фактично об'єднаних територіальних громад ми маємо констатувати, що вже більше 20% дітей шкільного віку проживають на території об'єднаних територіальних громад. На сьогоднішній день в об'єднаних територіальних громад на 99% взагалі відсутні люди, які займається оздоровленням та відпочинком дітей. І в більшості випадків в об'єднаних територіальних громадах функціональні обов'язки по підбору та оздоровленню відпочинку
опіку дітей голови ОТГ покладають на вчителів загальноосвітніх шкіл. Ситуація неприпустима, говорить Микола Клочко. Кількість громад зростає, так само, як і кількість дітей у цих громадах. Тож малеча має отримувати усі можливості для повноцінного відпочинку і оздоровлення. Тож проблемне питання наступного тижня винесуть на спеціальне обговорення за участю усіх керівників об'єднаних територіальних громад. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. У 40 об'єднаних громадах України відбулися перші вибори голів та депутатів сільських, селищних, міських рад ОТГ. На Сумщині голосували в Андріяшівській громаді Роменського району. До складу Андріяшівської громади входять 4 сільради. Це 13 сіл. В ОТГ проживають понад 3,5 тисячі людей. За результатами голосування найбільшу підтримку виборців отримала ВО «Батьківщина». З 22 мандатів її представники мають 12. Друга за парламентською силою – аграрна партія. За її підтримки обрано 7 депутатів. Об'єднання «Укроп» взяло 2 місця і 1 мандат у блока Петра Порошенка. Очільником громади обрано нині діючу голову Інну Дубчинську, яка йшла на вибори за підтримки усіх політичних сил самовисування. На посаду голови вона обиралася втретє. Порушення процедури створення ОСББ, проведення установчих зборів та спірні питання з укладення договорів. Все частіше представники об'єднань власників багатоквартирних будинків звертаються до судів області. У 2017-му лише господарський суд розглянув 12 позовів. Аби напрацювати спільне рішення конфліктів між власниками квартир та надавачами послуг, в суді провели круглий стіл. До обговорення запросили суддів, громадських активістів та правозахисників. В Україні діє понад 30 тисяч об'єднань власників багатоквартирних будинків. 422 створено на Сумщині. Господарська діяльність ОСББ активізувалася, розпочалася, набула якоїсь динаміки, в зв'язку з чим з'явилися проблеми, що не вирішилися в позасудовому порядку і призвели до звернень до суду. Така ж ситуація, я розумію, є і у наших колег. У 2017 році судді Господарського суду області розглянули 12 справ за зверненнями ОСББ. Позови надходять також до Ковпаківського, Зарічного та районних судів області. Аби обговорити проблеми, що виникають, судді та активісти збираються за круглим столом. Суд першої інстанції все-таки встановив порушення у проведенні зборів, загальних установчих зборів при створенні ОСББ, і в зв'язку з цим була визнана реєстрація ОСББ, скасована реєстрація. І чому так сталося? Тому що при проведенні установчих зборів, наприклад, якщо загальна кількість власників, до речі, може становити, це дуже багато людей, там 100 осіб, наприклад, якщо взяти, то установчі збори повинні бути проведені, відповідно, повинен бути кворум. І якщо вони проведені з участю 20 осіб, а інші нібито зібрані підписи, що власники приймають участь і погоджуються чи не погоджуються, то це потім стане підставою для того, щоб ці установчі збори були визнані недійсними. Про установчі збори необхідно повідомляти всіх власників квартир, а підписи інших осіб вважаються недійсними. Звертати увагу на правові аспекти представників ОСББ просять завчасно, аби не довелось звертатися до суду. У 17-му році у нас жодної цивільної справи у 18-му теж не було, але 17-18 рік ОСББ у нас перейшлося в кримінальний план, в кримінальному напрямку. Що це означає? Тут навпаки, члени ОСББ, мешканці будинків, почали звертатись до правоохоронних органів, були це протягом 17 року непоодинокі випадки, щоб внесли відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань щодо стосовно голови чи когось там із керівництва ОСББ, бо щось там не сподобалось, той щось неправильно зробив, чи гроші привласнив. Часто, говорить голова Ковпаківського суду, правоохоронці відмовляються вносити відомості до єдиного реєстру, а представники ОСББ йдуть зі скаргами до суду. За рік судді розглянули більше 10 таких звернень. Виникають також спори з надавачами послуг, зокрема суми газом та суми обленерго. Во всіх багатоквартирних домах є общодомовий счетчик, а є спеціальні счетчики. В принципе, все жители знают, что существует счетчик на лифт, на освещение придомовой территории и счетчик на подкачку воды. И есть общедомовой счетчик, основной, куда подпитаны провода. И вот облэнерго считает,
что нужно снимать показания исключительно с данных общедомового счетчика. И вот здесь возникают проблемы, потому что разница между показаниями общих счетчиков за лифт, за подкачку воды на освещение придомовой территории и общедомового счетчика составляет довольно-таки значительное значение, особенно в денежном эквиваленте. И платить за это должны уже люди. Згідно роз'яснень НКРЕКП, говорить правозахисник, мешканці мають сплачувати за окремими рахунками, адже тарифи різняться. Вже вдалося виграти 5 справ проти суми Обленерго у судах першої інстанції та 2 в апеляції, розповідає Роман Гученко. Непорозуміння з монополістами, які не розуміють, що таке ОСББ, що воно має свій специфічний статус, скажімо так, окремий закон, по якому має працювати. Інше питання щодо цивільних справ, це непорозуміння між собою власників, які одні створюють ОСББ, інші не хочуть ОСББ, або порушені процедури. Всі ці питання можна вирішити без звернення до суду, впевнені учасники засідання, варто лише дотримуватись закону. Громадські активісти закликають ОСББ відстоювати власні права під час укладання угод із надавачами послуг. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Спіймали на гарячому. Нічний рейд працівників Державного агентства рибного господарства та поліції виявив на Охтирщині 6 браконьєрів. Своїми діями ті завдали збитків природі та державі на суму близько 3000 гривень. Ловити рибу заборонено, але це жодним чином не впливає на кількість охочих поживитися уловом. В селі Чупахівка, що на Охтирщині, працівники рибоохоронного патруля спільно з поліцією влаштували рейд на водомі. І не дарма. Порушників, це 6 місцевих жителів, довелось наздоганяти. Другого бери там, другий там ще з другої сторони. На них були складені 6 адмінпротоколів по 85-й частині 4-й, яка передбачає собою накладення штрафу від 340 до 680 гривень. А саме ці громадянини заподіяли збитків рибного господарства України на суму 2400 гривень. Подальшому проведення цього рибоохоронного рейду на цьому водойомі було виявлено 64 заборонених знаряддя лову. На них було складені 4 акта безхозних. Подальшому ці сітки будуть передані на склад і знищені. У період нересту законодавство дозволяє любительський лов риби тільки в межах населеного пункту, тільки з берега і виключно однією поплавковою або донною вудкою з одним гачком. Все інше поза законом. Улов чупахівських порушників залишився живим і вилучену рибу повернули до водойми. Першотравневі демонстрації повертаються на Сумщину. Близько 2000 людей пройшлися головною вулицею обласного центру, нагадуючи владі про права людей праці. Відродити традицію взялися соціал-демократична, соціалістична партії, а також профспілкові та ветеранські організації. Люди збираються на вулиці Петропавлівській, аби йти урочистою ходою, присвяченою Дню міжнародної солідарності трудящих. Тут вчителі, лікарі, працівники закладів культури та військові. Настрій, говорять, святковий, але зібралися передусім для того, щоб нагадати владі про свої права. Сьогодні будемо відстоювати права наших трудящихся, працівників культури. Приєднуємося до закладів освіти та медицини. Колись були путівки до санаторію, до дитячих таборів. Зараз дуже дорогі, то подумав, відстаємо, щоб були дотації від місцевих та обласних бюджетів. Сьогодні прийшла підтримати дану ходу, тому що я за те, щоб піднімали заробітну плату працівникам, за те, щоб відстоювали їхні права, тому що кожного дня ми зіштовхуємося з тими проблемами працівників, що їхні права не захищені, з певною дискримінацією їхніх прав. Тому для мене це є важливо, тому я сьогодні тут. В українських селах люди теж мають право на гідне життя, наголошують представники районів. У нас Недрагальський район теж турбують, у нас громада, в яку входить 5 сіл, теж у нас є свої проблеми, теж саме будівництво доріг. У нас, як в Вільшані, ми зараз плануємо відбудувати нашу лікарню, яка була збудована в 1912 році. І хочемо її зберегти. Ті ж будинки культури, ті ж бібліотеки, і хочемо їх зберегти. Щоб наше село все-таки жило, процвітало і не закривалися наші села. Тому що ще там залишається наша молодь,
наші діти. Настав час відродити на Сумщині традицію проведення першотравневих демонстрацій, зазначають у профспілках, аби влада бачила і чула людей праці. 1 травня – це можливість всім працівникам, всім трудівникам сказати свободно про свої вимоги. Сьогодні працівники виходять на вулиці і заявляють про свої права. За права на роботу, за права на заробітну плату, достойну, за права на достойне життя. Сьогодні у нас в країні проблем дуже багато, і ми всі це знаємо, бо я вважаю, що і вас, і нас рівень заробітних плат не задовольняє, рівень пенсій не задовольняє, ціни набагато більше, ніж наші можливості, тому ми сьогодні виходимо і будемо говорити про це. Соціал-демократи із Сум, Шостки, Конотопу, Краснопілля, Білопілля, Лебедина, Ромен та Путивля. Очільник політичної сили, народний депутат України Олександр Сугоняка переконаний, люди зібралися, бо втомилися від помилок влади. Не було б 6 тисяч працівників машинобудівного підприємства, яке сумчани знають як фрунзи, які вже півроку не отримують заробітну плату. Не було б такого розшарування в суспільстві. Не було б тих, хто отримують мільйонні зарплати, мільйонні прибутки. І більшість, які отримують по 3-5 тисяч гривень і не знають, як свести кінці з кінцями. На жаль, держава поки що не приділяє достатньо уваги людям, які створили і створюють цю, і відновлюють цю державу. Тому треба постійно владі нагадувати, власне кажучи, хто є елітою нації. Це прості люди, це люди праці. Більшість учасників заходу об'єднані спільним баченням майбутнього України, говорить голова обласної організації соціалістичної партії Леонід Мордовець. Він нагадує, минулого року соціалісти, соціал-демократи та профспілки визначилися із курсом розбудови держави соціальної справедливості. І на цьому з'їзді ми прийняли, звичайно, маніфест цих сил, так, який підписали соціалісти, соціал-демократи, наші українські профспілки, наші ветеранські організації, це, зокрема, ветеранські організації силових структур. Головне, що в Україні треба будувати, звичайно, соціально орієнтовану державу, так, не той олігархічний, будемо говорити, варіант, який ми сьогодні маємо. Колона з 2 тисяч людей рушає на головну площу Сумщини. Святкування Дня праці продовжується мітингом. Щоб народ дійсно піднявся сьогодні і зрозумів, що потрібно знову виходити, як і багато років тому, і відстоювати свої права. Щоб наші прості люди мали можливість працювати, отримувати гідну зарплату, навчати своїх дітей, лікувати їх безкоштовно, звичайно ж, як це було в минулому. Завершилося свято праці концертом і ярмарком товарів від виробників Сумщини. Ігор Сидоренко, Сергій Метенко, АТІВІ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТІВІ.